Всім привіт! Мене звати Дмитро, і сьогодні ми з вами розберемо детально всі переваги та попрацюємо одним з інструментів серії SmartLine, а саме ножицями, кущорізом, акумуляторним Vitals Master AZS1850P. Дана модель має ряд переваг. Вона компактна та має широкий функціонал, тож стане в пригоді у вашому саду чи при будинковій ділянці. З її допомогою догляд за квітами, травою та невеликими чагарниками на клумбах і квітниках стане легкою та приємною справою. До речі, так як інструмент належить до акумуляторної серії, то придбавши його повним комплектом з батареєю та зарядним пристроєм, надалі ви зможете придбати будь-який інструмент серії SmartLine, і вам не потрібно буде повторно купувати батарею та зарядник. До речі, напруга батареї, як і у всій серії SmartLine, складає 18 вольт. Акумуляторні ножиці кущоріз комплектуються двома змінними насадками – це ножиці та кущоріз. Крім того, зручна форма телескопічної штанги, візок на коліщатках дає змогу використовувати ножиці як міні-газонокосарку. Завдяки такій конструкції пристрій не тільки простий в використанні, а й легко транспортується до місця призначення. Прогумоване руків'я забезпечує зручний хват та роботу без втоми протягом довгого часу. Дякую за увагу! Сьогодні ми з вами гарненько попрацювали акумуляторними ножицями-кущорізом Vitals Master AZS1850P. Напишіть нам у коментарях, чи сподобалось вам відео. Залишайте свої запитання. А щоб не пропустити найцікавіше, підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок. І пам'ятайте, що інструменти Vitals для надійної роботи задоволення.